перші відчуття той день, коли ви знову повернулися 10 років після на Майдан, що вас сюди вивело? Хто вас покликав? Я хочу навіть сказати не 10, а майже 24 роки, коли на цьому Майдані відбувалася перша велика студентська революція, і коли я побачив десятки тисяч людей, які йшли Хрещатиком. Те саме відбувалося в 91-му році під час Янаївського путчу. Я тоді ще був студентом, я пам'ятаю, як ми з моїм другом, Ольгом, який жив тут неподалік, ховали біля головного поштамту цеглини, готуючи до того, якщо почнуть водити танки, щоб здивляти тими цеглинами в танки. Потім тут були наступні виступи. Це Україна без Кучми, це був 2000 рік після того, як вбито Георгія Гонгадзе, а потім 2004. Тобто у мене з Майданом пов'язано дуже-дуже багато моментів, скажімо так, історичних. Лише головне, що саме відбулася ініціація мене як українця. Це відбулося саме того 90-го року, бо я народився в Радянському Союзі, а першу українську мову почув в природньому середовищі 12 років. Ці мої батьки з одного і з іншого, предки з одного іншого боку, вони були вибрані киянами. І 80-ті роки почув українську мову. Було майже неможливо. Суш, або це була мова, яку викладали в умовах української школи, російської української школи. От. Але в 89-му, коли перше почалися ці тектонічні зрушення, коли вперше самоюрів жовто-блакитний, синьо-жовтий прапор, коли я відчув, що народжується нова країна, коли я побачив, що мої брати і студенти виходять, і потім сталося те, що сталося революція на граніті, я зрозумів, присутні при народженні нової європейської країни. А от якою вона буде, це вже залежить від нас. Тоді відбулася та ініціація, яка зробила мене українцем. З Антоном Угарського, я став Антоном Угарським, теж виголив собі оселедця, почепив красивий червоно-чорний прапорець з портретом Степана Бандери. От, навчився співати стрілецькі пісень, носити українські прапори. І отак от, значить, то все минуло, коли мені було мої там 22-23 роки, зараз мої діти, можна сказати, от вони стоять, мої доньці, найстарші, якраз вже 22,5 роки. То вона десь вже там, розумієте? А це відбувається така зміна покоління. Зараз та молодь, яка тут тримає, ну, поки дорослі працюють, вирощують дітей, щось там заробляють, які гроші, зараз вони відстоять, утримують цей плацдарм. Але основні події розгорнуться 29 числа. Бо тоді буде час чинити. Коли знову ми побачимо на Майдані і на колишніх вулицях 150, тобто більше тисяч народу, то Януковичу там буде весело. Він зрозуміє, що якщо зараз одним розчерком пера він зробить не той вибір, якого хоче народ, то чесно вам скажу, що радикалізація суспільства вже досягнула тої мети, тої точки, що 2004 року карнавально, весело, можливо, навіть безкровного, не буде. Кров вже побачили вчора на Європейській площі, коли били в той бусик, який був народ, налаштований дуже радикально. Вже кількість і градус того суспільного невдоволення, суспільного гніву, я б навіть сказав, він досягнув вже тої точки неповернення, яка може вилитися у непередбачуваному. Я це відчув сам. Чи є у вас персональні передбачення стосовно того, що буде, або на що ви самі готові, і ваша родина чи друзі після підписання, після непідписання, скажімо? Я на свій, як то кажуть, хлопський розум не дуже буду занурюватися в якісь політичні історії, але ви знаєте, скажу так. У Януковича є один єдиний шанс. Мені здається, я не професіональний політик, політтехнолог, це моя суб'єктивна думка, як пересічного громадянина. Він може підписати цю асоціацію з ЄС, другим кроком звільнити Азарова, принесши його в жертву, поставити якогось там молодого свого людини, і він отримає колосальний бонус у суспільстві.
Я навіть можу передбачити, що 2015 він може піти на другий термін. Тільки за виключно таких умов, коли він конкретно зробить і заявить. Якщо він піде іншим шляхом, далі ситуація абсолютно не передбачена. Далі може розпочатися така гра, тобто цей чоловік так розкиданий, що будь-що передбачити неможливо. Але оцей шлях, коли він своїм розв'язком підтвердить свої наміри, і оцей народ, який виходить, розуміє, що в принципі пацан сказав, пацан діло, то тоді він має шанс, на який він якось розраховує. В іншому випадку він не має шансу. Тому це моє бачення, це моє розуміння ситуації, що сталося. Дуже дякую.